Новини фронту. Бавовни буде більше, і це стосується Криму та знищення ресурсів окупантів. Про це заявив голова СБУ у своєму інтерв'ю. Основний посил про те, що війну слід перенести ближче до Кремля та посилити роботу спецслужб у тилу ворога. Щодо звільнення Криму, сьогодні також висловився і міністр оборони Умєров. Він зазначив, що це можливо зробити вже у 2024 році, адже такою є стратегічна мета України. Разом з тим, сьогодні по обіді в Криму та в Керчі пролунали потужні вибухи. Наразі невідомо, що саме було ціллю, але у російських пабліках одразу ж з'явилась інформація про термінове перекриття Керченського мосту. І наостанок про житло для військових. Сьогодні під час зустрічі із родичами загиблих героїв Володимир Зеленський запевнив, що кожен, хто захищав на полі бою українську землю, отримає від держави власну квартиру. Ми встановили в нашій державі нову традицію робити вдячність України своїм героям цілком конкретною, проявленою. Кожен герой України отримає від держави квартиру без будь-якої бюрократії. І це найменше, що держава може зараз зробити, аби кожен відчував і відчув, що українська вдячність не залишиться просто словами. Відкрити та розвивати бізнес під час війни – це ризик, утопія чи реальність? Самбірчанин Василь Медведюк на власному досвіді доводить, що це не лише можливо, але навіть зміг дати роботу своїм односельцям. Оце важко повірити, але саме зараз чоловік не побоявся розширити найскладнішу справу – фермерство та виготовляє краще в своєму районі сири. Ми зараз знаходимося в сироварні, де виготовляється безпосередньо сир. Отут ми приймаємо молоко, приходить з ферми. В повному стадії є всіх 30 голів і плануємо збільшувати до 50, до 2026 року, десь так приблизно то буде. Як це можливо, запитаєте ви? Легко та просто, буквально у 4 кроки застосунку дія. І для цього навіть не потрібно брати кредит. Гроші дасть держава, і отримати такий грант може кожен за проєктом і є робота. Людина не має мати заборгованостей по сплаті податків, якщо це працюючий бізнес. Людина не має мати якихось судових позовів по відношенню до неї віком від 18 до 65, і вона має мати кредитну історію хорошу. Така програма діє вже 1,5 роки і реалізується через центри зайнятості. Це неймовірно, але лише на Львівщині протягом цього часу погодили майже 1700 заявок та дали людям грантів вже майже на 400 мільйонів гривень. І це ще не кінець року. У чому ж вигода для держави? У створенні робочих місць та надходженні податків. А умови проєкту для ветеранів та їхніх родичів взагалі чудові. І з вересня ними вже скористалися 30 учасників бойових дій. До 250 тисяч – одне робоче місце, до 500 тисяч – два робочих місця, і до 1 мільйона може брати учасник бойових дій, але при умові співфінансування 30% і працевлаштування 4 осіб. Але для того тут треба ще, щоб і учасник бойових дій до того був ФОПом не менше, як 3 роки. Фермер Василь Медведюк каже, що грантові гроші від держави – це немов чарівна паличка для бізнесу. Від Львівського обласного центру зайнятості він отримав немало-небагато, майже 250 тисяч гривень на нове обладнання. Ба більше, чоловік створив ще й 2 робочих місця, які в селі буквально на вагу золота. Ми собі якісь обладнання придбали. За ті гроші, відповідно, сплачуємо якісь певні податки. Відповідно, люди на роботі мають. І нам поступово ми простіше є набагато. Такі проекти то дуже добре, щоб і люди вірили в то, бо люди не вірять. За грантові гроші Василь вже закупив спеціальні мати для курів та транспортер для прибирання хліву. Фермер пояснює, що це не лише вбереже поголів'я від хвороб, але й дуже зекономить час. А це прямий шлях для розширення бізнесу, а значить і сплати податків. Корови, які високодійні, вони на бетоні, от йде розтел, вимня, запалення, вимня. О, а зараз вже буде краще. Тут буде ще гноєтранспортер, оцей, що ми по проєкті взяли. Вивозили ми один раз в день, деколи два, лежимо там. Але в загальному зараз буде просто викачів. На то місце ще можна 10 курів поставити по часі. Львівщина має одні з найкращих показників з кількості людей, які започаткували або розширили свою справу на грантові гроші за програмою «Є робота». А на наступний рік плани у центру зайнятості ще грандіозніші, адже фінансування проєкту збільшиться у рази. На другий рік уряд передбачив в цій програмі Державний центр зайнятості подвоєну суму коштів – 3 мільярди 600 мільйонів. Це дуже важливо, і ми сподіваємося, що Львівщина
Так само, як в цьому році буде в авангарді. Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, «Правда тут», Львів. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Львівські пластуни завітали до офісу компанії «Лев Девелопмент» із головним символом миру та добра – Вифлеємським вогнем. Спочатку вогонь приїжджає з Вифлеєму у церкву в Відні, і опісля з цієї церкви кожен скаут з кожної країни світу перепалює цей вогонь і везе у свою країну. І в Україні за це відповідальні пластуни. Щорічно ми ширимо Вифлеємський вогонь миру по всій Україні. Ми веземо цей вогонь у військові госпіталі, в лікарні, в школи, в університети, в різноманітні компанії. І цей вогонь символізує якраз мир, злагоду, тепло. Сподіваємось, що цього року він буде символізувати і принесе нам перемогу. Передача Вифлеємського вогню компанії «Лев Девелопмент» відбувається не вперше. І ця подія вже стала чудовою передноворічною традицією. Кожного року ми з нетерпінням чекаємо львівських пластунів, які передадуть нам благодатний Вифлеємський вогонь. Насправді ми дуже цінуємо нашу співпрацю, дуже пишаємося і тішимося, що є така організація, яка настільки гарно працює, гарно підтримує, завжди робить нам святковий настрій. Додамо, що традиції передачі скаутами Вифлеємського вогню вже 25 років. Не встиг вщухнути гвалт із шикарним весіллям колишніх правоохоронців, як молодята знову потрапили у гучний скандал. Принаймні, один із них, а саме 31-річний екс-прокурор Ростислав Ільницький. Від початку грудня його оголошено у розшук Яворівським відділом поліції. А от за що неабияк дивує. Виявляється, щойно відгулявши весілля, колишній законник взявся за виготовлення липових документів. Для чого це йому неважко здогадатися? Новоспечений чоловік хотів втекти за кордон. І ось тепер його світлина на сайті МВС, а сам молодий немов крізь землю провалився. Навіть слухавки не бере. Поліція, відкриває двері. Правоохоронці викрили міжнародний наркосиндикат, що займався розповсюдженням наркотиків по усіх регіонах України. Угрупування 44 осіб працювали з Києва, Миколаївщини та Дніпропетровщини. Розсилали наркотики поштою, а брали психотропи з-за кордону. Вони продавали кокаїн, екстазі, канабіс, МДМА, гашиш, кетамін та амфетамін. За товар клієнти розраховувалися криптовалютою. Понад 400 поліцейських за силової підтримки бійців спецпідрозділів ППОП, ТОР та тактичної підтримки провели 58 одночасних санкціонованих обшуків на території столиці Дніпропетровщини та Миколаївщини. 15 членів наркосиндикату, в тому числі лідера, затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили їм про підозру за контрабанду наркотичних засобів та психотропних речовин. За вчинене зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Львові затримали лікаря-хірурга одного з місцевих медзакладів, який сприяв ухилянта. Відомо, що за 2000 доларів він вигадував чоловікам хвороби та видавав відповідні медичні довідки та висновки військово-лікарської комісії. Таким чином військовозобов'язаних безперешкодно знімали з обліку і вони уникали мобілізації. Наразі чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі. Лихо та й годі. У Львові 19-річний водій «Вольво» збив пенсіонера, якому було 73 роки. Трагедія сталася о 7 ранку на вулиці Городоцькій. Удар був такої сили, що старенький влетів на капот та вдарився об лобове скло. Бідолашний ще прожив певний час, але травми виявилися настільки серйозними, що усі зусилля медиків виявилися марними. Чоловік помер у лікарні. Що ж стало причиною фатального наїзду? Неуважність молодого водія чи дідуся, який переходив дорогу? На ці питання відповідь дадуть експерти. Але якщо про вину кермувальника доведуть, то він матиме усі шанси потрапити до в'язниці аж на 8 років.